У нас з Катєю перший пуск води. Да? А ну-ка послухаємо, як у нас працює наша насосна станція і дивимось, тече десь або не тече. Тримайте отак от. Та як-небудь беріть. Отак от. Встаньте в повний рост. Отак от. Ну що, дивимось? Дивимося. З водою. Отут у нас не спішіть, пішли зі мною. У нас є десь відро. А, не відро, так, ідіть. Відро ще гарне є. О, пішли за мною. Пішли. Перевірочки сюди, щоб було видно. А ну-ка. А, все, набирає. Воно ще ж набирає туди, да. Пішла вода.